Кожен українець бореться на своєму фронті, наближаючи перемогу. І хоча основною метою благодійного фонду об'єднання світових культур є допомога дітям, у цей складний для всіх час ми допомагаємо і їхнім батькам, які захищають нашу батьківщину. Команда фонду допомагає військовослужбовцям, парамедикам та лікувальним закладам Збройних сил України. І вже надали медичні засоби, ліки, засоби гігієни, рації, каремати, пледи, антисептики тощо. Я дуже вдячна вашому фонду, бо ці турнікети, які мені передали, будуть щасливі госпітальєри. І точно так же, якщо що, я передам другим. Я передам або Ані Корницької позивний небо, я передам там, де це треба. Дуже гарні речі тут є такі, що хлопці візьмуть з собою і можуть взяти такі набори. Дуже дякую. Хай до всіх повернеться з сторицею. Хай багато вам повертається, багато разово. І хай Господь Бог зарахує все те, що ви робите для нашої України. Слава Україні! Героям слава! Необхідну допомогу особисто передали парамедикам добровольчого формування номер 29 територіальної громади міста Києва спеціального призначення ХОРТ. Ми висловлюємо подяку фонду об'єднання світових культур та Марії та Оксані з США. Слава Україні! Героям слава! Засобом поштових служб та з допомогою волонтерів відправляли посилки до шпиталів та лікарень в різних регіонах України, де лікують наших захисників, підрозділам територіальної оборони та військовим Збройних сил України на передовій. Команда UBCF щиро дякує за долучення до нашої справи та надану допомогу для військових волонтерам зі штатів Нью-Джерсі та Пенсильванія, Сполучених Штатів Америки, громадам Словацької Республіки, благодійній асоціації Мюнхенхілд України, Німеччина, фармацевтичній корпорації Zydex UA та торговій марці Шивмед від компанії Indian Herbs.